У тих громадах Тернопільщини, де є проблеми з електропостачанням, зв'язком чи інтернетом, навчання буде сімейного типу. Про це розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, рішення, як навчатися, приймають школи в громадах. Як і вчора, так і сьогодні бачимо тривалі сирени, і коли ми бачимо от в цей період, як такого навчання не може бути, адже розуміємо прекрасно, що діти вдома також не можуть сидіти біля комп'ютерів і слухати те, що говорить вчитель. Тому заклад освіти в такому випадку також приймає рішення, як вони проводять дистанційну форму навчання. Чи це будуть період зранку, коли немає тривог, чи це буде після обіду. По закладах дошкільної освіти бачимо ту ситуацію, що ряд закладів дошкільної освіти станом на сьогодні працюють в штатному режимі, тобто працюють чергові групи, в зв'язку з тим, що по відповідних спеціальностях чи роботі батьків діти змушені бути у дошкільному закладі поряд із дистанційною формою чи очною формою навчання. В нас є ще сімейна форма навчання, коли педагогічний працівник того чи іншого предмету може надавати матеріали у, наприклад, вайбер-групі, чи повідомляти іншим чином батьків і учнів. І дитина з батьками самостійно вдома опрацьовує той матеріал, який необхідно було освоїти, наприклад, сьогодні чи протягом цього тижня до 14 жовтня. Нагадаю, на Тернопільщині діти навчатимуться дистанційно до 14 жовтня. Перейти на дистанційне рекомендували в Міністерстві освіти через загрозу обстрілів, розповіла Ольга Хома.